Доброго вечора, шановні телеглядачі! Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». І як завжди у цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії Валентина Гурова. І далі коротко про основне. 7 мільярдів гривень потрібно, аби дороги Миколаївщини досягли більш-менш прохідного стану. «Укравтодор» готовий виділити області трохи більше, ніж 200 тисяч. Кошти, яких не вистачає, шукали на засіданні колегії облдержадміністрації. Лише за минулий тиждень в Миколаївській області зареєстровано 59 пожеж, з них 34 виникло на відкритій території. Державна служба України з надзвичайних ситуацій в Миколаївській області попереджає мешканців та гостей міста про необхідність дотримання правил пожежної безпеки. Ляльки-мотанки та пейзажі, портрети та карикатури. Виставка з такими різнобарвними роботами відкрилась сьогодні в Миколаївській обласній бібліотеці для дітей імені Віктора Лягіна. Президент України Петро Порошенко привітав молодих українців, які здобували перемоги на міжнародних учнівських олімпіадах 2016 року з різних предметів. Україну на міжнародних учнівських олімпіадах представляли 30 школярів з усіх областей. 22 молодих українця отримали нагороди, серед яких 3 золоті, 9 срібних та 10 бронзових медалей. Україна зарекомендувала себе в світі давно і міцно тримає цю високу планку як держава з надзвичайно високим науковим потенціалом. Наші реформи будуть однозначно ефективними. І по закінченню вищих навчальних закладів впевнений в тому, що ваші можливості для самореалізації будуть набагато краще. Петро Порошенко відзначив, що розроблена програма для стимулювання участі і перемог в олімпіадах. Зокрема, йдеться про президентські стипендії та зарахування до найкращих вищих навчальних закладів України. Тож стимулюватимуть вчителів учні, які перемагають на змаганнях. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. В зоні проведення антитерористичної операції російсько-окупаційні війська продовжують обстріли позицій українських військовослужбовців. За минулу добу зафіксовано 82 обстріли зі зброєю калібром більше 100 міліметрів. 5 українських військових поранено. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Ситуація в районі проведення антитерористичної операції залишається напруженою. За минулу добу зафіксовано 82 обстріли позицій Збройних сил України. Порушуючи існуючі домовленості, російські терористичні війська обстрілюють укріплення українських захисників зі зброєю калібром більше 100 міліметрів. Так, на Маріупольському напрямку з мінометів калібру 120 мм окупанти вели вогонь по позиції неподалік Широкіно, Новотроїцьку, Мар'їнки, Красногорівки. Окрім того, по Широкіну бив танк. З 82-мм мінометів, великокалібрних кулеметів та гранатометів російські найманці обстрілили Гнутово, а з БМП СПГ «Водяне». По Павлополю та Чермалику з великокалібрних кулеметів та гранатометів різних систем. На Донецькому напрямку неспокійно було в Авдіївці, де ворог використовував всі види озброєння, включаючи міномети й танки. А близько 19-ї до обстрілу долучили ще реактивні системи залпового вогню БМ-21 «Град». Опорні пункти сил АТО поруч Невельського, Верхньоторецького, Зайцев, Опитного та Кам'янки окупанти обстріляли з мінометів калібру 82 мм, а по захисникам шахти «Бутівка» ще з БМП та СПГ. 120-мм міномети били по Луганському. На Луганському напрямку російські окупанти з великокалібрних кулеметів та гранатометів обстрілювали позиції поруч Валуйського, Новоолександрівки та Новозванівки, а зі 120-мм мінометів – укріплення в районі Кримського. Сили АТО відкривали вогонь у відповідь для зниження вогневої активності ворога. За добу поранено 5 українських захисників. В АТО тривають бої, а молоді курсанти, що вирішили пов'язати своє життя з військовою справою, продовжують відточувати свої теоретичні знання та практичні навички. Так, вихованці Національної академії сухопутних військ, майбутні військові інженери, виконали практичні занурення під воду з використанням водолазного спорядження. Докладніше в сюжеті наших колег з військового телебачення. Під час польового виходу, який триває у Міжнародному центрі миротворчості та безпеки, вихованці Національної академії сухопутних військ, що здобувають фах військових інженерів, виконують практичні занурення під воду з використанням водолазного спорядження. Сучасна водолазна епоха розпочалась наприкінці 19 століття. Із середини минулого століття водолази використовували такі важкі майже 20-кілограмові шоломи. А сьогодні майбутні офіцери, курсанти Національної академії сухопутних військ мають можливість навчитись занурюватись під воду із допомогою сучасного водолазного спорядження. –
Ці заняття відбуваються під керівництвом досвідчених викладачів у комплексі водолазної підготовки вишу. У розпорядженні майбутніх офіцерів та їхніх наставників спеціально обладнані басейни та різноманітне водолазне спорядження. Вони вчаться відповідати один за одного. Тобто є водолаз, який спускається, і водолаз, який забезпечує. Вони повинні діяти і розуміти один одного як одне ціле. Для підтримки зв'язку між водолазом та тим, хто на поверхні, в сучасних системах використовують телефонні системи зв'язку. Однак старий та перевірений спосіб завжди є більш надійним. Це спеціальний трос, сигнальний кінець. Якщо він поганий, він може подавати сигнали так само з води до мене, не тільки я йому. Він може подавати часті смикання сигнальним кінцем, те, що йому погано, що він сам не може вийти. Під час самого занурення майбутні офіцери не лише практикують пересування під водою та використання водолазного спорядження, але й вчаться виконувати на глибині специфічні для військових інженерів маніпуляції. Зокрема, ремонтувати інженерне обладнання, проводити пошукові роботи, знешкоджувати боєприпаси та вибухівку. Візуально оглянув, зробив обмотку, подав сигнал, боєприпас підняли, завдання виконали. Загалом, впродовж останнього за час навчання в Академії польового виходу, кожен з курсантів-інженерів проводить під водою щонайменше одну годину. Антон Миронович, Віталій Рудковський, Олексій Мазурін, Військове телебачення України. 7 мільярдів гривень потрібно, аби дороги Миколаївщини досягли більш-менш прохідного стану. «Укравтодор» готовий виділити області трохи більше, ніж 200 тисяч. На засіданні колегії облдержадміністрації шукали кошти, яких не вистачає. Сума, закладена державою, в 40 разів менша від потреби. Нестачу потрібно покрити з кишені області та районів. Субвенція з державного бюджету теж копійки – 1,2 мільйона гривень. В тому числі обсяг робіт з поточного середнього ремонту на трасу Н-11 Дніпропетровськ-Миколаївськ, це протяжні 16 кілометрів, 165 мільйонів, експлуатаційне утримання 97,2 мільйона гривень. Це ямковий ремонт, покоси, прибирання, знаки і таке інше. Миколаївські дороги вже давно стали мемом у соціальних мережах. Ситуація, коли разом зі снігом зійшов і асфальт, повторюється вже кілька років. Капітального ремонту потребують траси Н-11 та М-14. Не менше проблем і на дорогах обласного значення. Голова облдержадміністрації закликав відкласти політичні амбіції, а зайнятися корисною справою. Відтягувати ремонт як державних, так і доріг обласного значення вже немає куди. Я хочу, щоб ми сьогодні всі розуміли, скільки нам буде коштувати будування дороги, а не так, знаєте, як ми тут порахували, бо там десь нам сказали, таке інше. Я вас не критикую, я допомагаю. Якщо раніше співфінансування ремонту автошляхів державного значення було заборонено законом, то минулого року ця процедура дозволяється. Кожен район може виділити певну суму на реконструкцію доріг, і не тільки райони. Я, наприклад, я не згодний. Чому? Тому що всі гроші, які сьогодні ми маємо в адміністрації морських портів, вони зимаються з області. Знов таки, залишається питання того, що великі підприємства сьогодні обслуговуються у нас в офісі великих податків. Це теж питання, яке сьогодні треба вирішувати. І головне – не розпорошувати кошти. Чому ми зараз хочемо, щоб ви надали повністю інформацію, в тому числі по всіх місцевих бюджетах? Коли об'єднити десь там в один пул там декілька таких заказів, що туди можна привезти нормального виконавця. А на 100 тисяч, я ще раз говорю, не прийде потужна фірма працювати. Під час звітів районів прозвучали суми, які ті готові виділити на ремонт доріг. Звичайно, що залежать вони і від наповнення районних бюджетів, і від рішення територіальних громад. І тут виявились цікаві факти. Якщо в Первомайському районі кошти з цією метою почали виділяти ще в лютому, то в Очаківському на ремонт доріг не передбачено жодної копійки. Як пояснив голова райдержадміністрації, територіальні громади відмовлялись виділяти гроші. Реакція очільника області була різкою. За його словами, район може виділити 3 мільйони гривень. З обласного ж бюджету на ремонт доріг планується виділити понад 50 мільйонів гривень. Ці кошти будуть розподілені на кілька найбільших аварійних ділянок. Олена Міщенко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині тривають комплексні весняно-польові роботи.
На даний час в усіх районах області активно розпочався процес підживлення озимих сільськогосподарських культур. Про це повідомляють в прес-службі Миколаївської облдержадміністрації. Станом на 10 березня вже підживлено 49% озимих зернових культур та 55% озимого ріпаку. Набирає обертів і весняна посівна кампанія. Сільгоспвиробники шести районів області вже засіяли 1500 гектарів ранніми зерновими культурами. Сприятливі метеорологічні умови дозволили аграріям розпочати також посів овочевих культур та льону. Поряд з цим важливим заходом у весняний період є збереження вологи у ґрунті. Тому сільгоспвиробники вже успішно провели боронування на площі 53 тисячі гектарів. Як запевняють аграрії, при сприятливих агрокліматичних умовах масовий посів ранніх сільгоспкультур розпочнеться в другій декаді березня. Землевпорядники відзначили своє професійне свято. Нещодавно їхні функціональні обов'язки було розширено. Докладніше – у наступному відеосюжеті. Обов'язки сільськогосподарської інспекції тепер виконуватимуть установи, що опікуються земельними відносинами. І послуги, які бажають отримати об'єднані територіальні громади, стануть більш доступними. Глава облдержадміністрації Олексій Савченко закликав сумлінно виконувати свої обов'язки. Є корисна справа, тому що наші не тільки ОТГ, а наші громади сьогодні можуть отримати певний аудит земель, розподіл, межі і таке інше. Тому що у нас, наприклад, є по місту Первомайську невизначена позиція, скільки землі нам належить місту, скільки землі належить району. От, в деяких випадках, я не кажу узагальнену позицію. Очільник області акцентував увагу, що саме ефективне використання землі надасть можливість розбудувати наш регіон, зміцнити його, зробити краще. Ми з вами розуміємо, що земля – це наше останнє багатство, яке сьогодні у нас є. І саме ви стоїте на шталі оцієї величезної, сьогодні величезної боротьби, яка відбувається навколо нашої держави. Також з нагоди професійного свята Олексій Савченко відзначив подяками начальнику головного управління Держгеокадастру у Миколаївській області Сергія Мутіва та працівників управління. Олена Міщенко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Насіння – засоби із захисту, підживлення рослин та ґрунту, новітні технології та виробниче обладнання. Все це запропонували аграріям організатори виставки продажу, яка тривала два дні в Миколаївському міському палаці культури. Влаштував виставку благодійний фонд «Ласка». Миколаївський партнер українського проєкту «Бізнес-розвитку плодово-овочівництва», що допомагає малим і середнім сільгосптоваровиробникам південних областей України. Такі зустрічі особливо корисні саме на початку сезону. Вони допомагають спланувати подальші роботи і налагодити зв'язки. Як ми можемо бути цікаві друг для друга? Може бути, ми, вирощуючи трави, можемо допомогти пасічникам? Ставить ульи на нашем поле. Эти вопросы как раз решаются именно вот в таком вот месте, на выставках, когда каждый предоставляет свои возможности. Благодаря этому вот сейчас мы можем уже на этот год запланировать объем работ, которые будут актуальны в этом году. Хоча на Миколаївщині вже тривають весняно-польові роботи. Господарства розпочали сівбу ярих зернових, подекуди і овочів. А попередні прогнози на врожай озимих культур по області доволі оптимістичні. 80% зернових культур знаходяться в доброму задовільному стані. І в зв'язку з настанням теплих днів вегетація культур відновлюється і стан їх покращується. Зараз аграрії в області роблять все для того, щоб зберегти озимі і роблять самопідживлення. Це дуже важливо, тому що рослини вийшли з зими ослабленими. Проєкт «Бізнес-розвитку плодово-овочівництва» реалізується вже третій рік. І коло послуг, що надаються фермерам, постійно розширюється. В першу чергу йдеться про інформаційно-організаційну підтримку, допомогу у впровадженні новітніх технологій, пошуку бізнес-контактів, в тому числі за кордоном. Цього року додається новий корисний сервіс метеостанцій. В чем основная идея этого сервиса? То, что люди, заходя в интернет, они обычно смотрят для своего города прогноз погоды
Но при этом этот прогноз, он просто взят из интернета. Здесь же используется точечно именно для этой точки, то есть это с геопозиционированием. Человек знает, какой прогноз погоды будет именно для его местности на завтра, на послезавтра. Прогноз погоды оформляется, обновляется, прогноз погоды обновляется 3 раза в сутки. И при этом, что для производителей плодово-овощной продукции особо интересно будет, это то, что кроме прогноза погоды, есть еще прогноз заболеваний, которые могут возникнуть для той или иной культуры. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. Всім відомо, що весна – це початок дачного сезону. Вже за традицією в Миколаєві проходитиме виставка-ярмарок «Дача, сад, город». В експозиції широко представлені саджанці дерев та винограду, квіти, насіння, газонні трави. Садово-городний інвентар, декоративні рослини, добрива, засоби захисту рослин, продукти бджолярства, супутні товари для дачника, одяг, взуття та інше. Виставка працюватиме з 15 по 18 березня включно, з 9 до 18 години, за адресою Палац культури «Молодіжний», колишній будинок культури «Зоря», вулиця Театральна, 1. Бажаємо миколаївцям вдалого початку дачного сезону! Тепла весняна погода супроводжується підвищеним ризиком виникнення пожежонебезпечної ситуації. Лише за минулий тиждень у Миколаївській області зареєстровано 59 пожеж. З них 34 виникли на відкритій території. Державна служба України з надзвичайних ситуацій Миколаївської області попереджає мешканців та гостей міста про необхідність дотримання правил пожежної безпеки. Необережно кинути у суху траву недопалок може спричинити масштабну пожежу. Не залишайте непогашені вогнища без нагляду. Обов'язково залийте полум'я водою та дочекайтеся, поки не перестане йти дим. Дитяча необережність також є однією з причин загорянь. Слідкуйте за дітьми та привчайте їх до правил поведінки з вогнем. У випадку виникнення невеликого полум'я спробуйте власними силами його погасити. Якщо пожежа розповсюджується, терміново звертайтеся до служби порятунку за телефоном 101. Будьте уважними та бережіть себе і своїх близьких. Ляльки, мотанки та пейзажі, портрети та навіть карикатури. Виставка з таким різножанровими роботами відкрилась сьогодні в Миколаївській обласній бібліотеці для дітей імені Віктора Лягіна. Чому присвячена ця виставка, знають наші кореспонденти. В читальній залі бібліотеки для дітей відбулося урочисте відкриття виставки переможців 3-го етапу всеукраїнського конкурсу учнівської творчості «Об'єднаємося ж, брати мої». Вона присвячена Шевченківським дням. Ці роботи відбираються в різних номінаціях. Це і дитячий малюнок, це і декоративно-прикладне, різні види декоративно-прикладного мистецтва. І в різних вікових категоріях. Це і дорослі діти підліткового періоду, і маленькі, починаючи від 6 років. Від 6 до 10 років маленькі діти. У конкурсі брали участь учні міста Миколаєва, Очакова та Первомайська. Було представлено 233 творчих роботи юних талантів. Більшості малюнків та роботах декоративно-ужиткових, на думку журі, яскраво відображався творчий підхід. Чи було важко відбирати? Звичайно, дуже важко відбирати, тому що багато робіт. Наша область дуже плодовита, дуже талановиті діти, які хочуть щось робити, малювати, вишивати, ще зробити аплікації. І це дуже чудово, тому що дитяча творчість – це саме те, що потрібно зараз нашої молоді для того, щоб себе реалізувати, щоб себе розвивати. В конкурсі брало участь багато дітей. Серед них є Єлизавета. Вона вже не вперше виставляє свої роботи на всеукраїнському рівні. Розповідає, як тривала підготовка її роботи до конкурсу. В этом году мы будем делать ветинанки, с ангелами. И мы начали разрабатывать эскизы. Где-то недели две мы их разрабатывали, а потом мы уже приступили к работе основной. Это было сложно, потому что надо было сделать правильную компоновку и еще, чтобы красиво оно смотрелось. Потом бумагу искали, чтобы она подходила по цветам и по размерам. Но потом вырезали ножами и по мольберту. Інша учасниця конкурсу Софія брала участь вперше. Розповідає, як сильно хвилювалася та хто допомагав і підтримував її у творчих починаннях.
Я участвовала первый раз, если честно, было очень страшно из-за того, что я не знала, как это будет, пройдет ли она, и я думала, что у меня не получится, будет некрасиво, а оказалось, что очень красиво получилось, и она попала к третьему этапу, поэтому это очень круто. Ну, это была моя первая аппликация в художественной школе. Я очень обрадовалась сразу же. Моя мама очень хотела, чтобы эта картина прошла, и мой папа, ну, как бы все были очень рады, и мне очень это понравилось. А 10 найкращих творчих робіт братимуть участь у четвертому заключному етапі всеукраїнського конкурсу учнівської творчості «Об'єднаємося ж, брати мої» у місті Києві. Євгенія Голубова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Доторкнутися до закордонної художньої творчості мали змогу миколаївці в обласному палаці культури. Артисти з Індії привезли до Миколаєва театралізовану виставу з танцями та народною музикою. До чого приурочили та хто привіз артистів – далі у матеріалі. Концерт присвятили 25-й річниці дипломатичної співпраці України та Індії. В рамках міжнародного співробітництва і культурного обміну сьогодні до нас завітав творчий колектив з Індії. Ми подивимося яскраві музикальні інструменти, номери і також хореографію. Індійські танці, як і музика, зародилися багато тисячоліть тому, як частина релігійних обрядів при храмах. Класичне танцювальне мистецтво Індії включає складний комплекс рухів, кожен з яких має своє символічне значення. Сьогодні ми представляємо концерт індійського класичного танцю спеціального колективу, який приїхав із Індії, Відга Лал Катхак Данс Груп. Спеціально для концерту в честь відкриття, посвященої 25-літтю встановленню дипломатичних відносин між Індією і Україною. Що стосується, власне, дипломатичних відносин та співробітництва, Миколаївщина може похизуватися досягненнями в порівнянні з іншими областями. Сьогодні Індійська Республіка є важливим торговельним партнером України, а Миколаїв покладає на співпрацю з індійськими партнерами особливі надії. Велике підприємство нашого міста «Заря Машпроект». Також цьогоріч ця азіатська країна відзначає 70 років своєї незалежності. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Вихідні з користю. Українська асоціація інвалідів АТО Миколаївщини ініціювала проведення змагань серед учасників антитерористичної операції. Що за змагання та яку зброю обрали чоловіки – дивіться далі в сюжеті. Замість зброї у руках Кия – ціль кулі. Вже не вперше учасники антитерористичної операції збираються у цьому місті, аби пограти у більярд. Нам дали можливість раз на тиждень, на 3 години збиратись та проводити свій підготовку до турніру з більярду. Треба зазначити, що дуже багато хлопців відгукнулися, і сьогодні на кожен такий захід приходять від 20 до 50 учасників АТО. Для атовців це не просто гра, а своєрідна терапія. Адже зі стресовою ситуацією, яку кожен з них пережив на сході, деякі з хлопців не можуть впоратись самостійно. Це дуже важливо, тому що, ну, скажімо так, дуже багато тих хлопців, що повернулися із АТО і, ну, може, впали у якийсь розпач, якось, може, такий званий сумнозвісний синдром ПТСР, синдром посттравматичного стресового розладу. А з іншого боку, спілкування із своїми друзями, побратимами дуже важливо у своєму колі. Такі зібрання вже стали традицією для вояків. Олександр втретє приходить пограти в більярд. І хоч говорить, що не сильно грає, сам більярд йому подобається. Гра, звісно, допомагає, розслабляє, дуже добре прийти, відпочити, круг спілкування, люди всі свої, всі, хто був там, всі, хто знає цю біду, всі, ну, дуже добре. Треба щось робити, к чому-то стремитися. Во-первых, это дает возможность отточить свои навыки в игре бильярд. Во-вторых, очень приятные эмоции от общения со своими побратимами в ходе игры. Євгенія Голубова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Отримати урок від шанованого майстра. Шанувальники такого виду спорту, як греко-римська боротьба, юні спортсмени отримали можливість повчитись у тренера збірної України Володимира Шацького. Майстер-клас бачила і наша знімальна група.
Володимир Шацький займається цим видом спорту 6 років. Призер Олімпійських ігор, чемпіон світу. Для малечі, яка тільки починає виходити на борцівський килим, тренування у такої зірки – це стимул спортивній кар'єрі. Сам шанований гість згадував миколаївців товаришів у збірні, їхню майстерність. Во всі времена, в принципі, ніколаївські борці представляли основу составу національної збірної команди. И благодаря таким энтузиастам, как ваши тренера, сохраняются борцовские традиции и приумножаются успехи николаевских борцов на соревнованиях разного уровня. Теперь же за запрошением своих коллег приехал тренировать и ихних учнев. Мы постоянно что-то совершенствуем в нашем виде спорта. И тренера дали предложение о том, чтобы пригласить Шацкого Владимира для проведения мастер-класса. Учебно-тренировочне заняття з младшими юношами. Для Ігоря Курочкіна прихід у греко-римську боротьбу був дещо неочікуваним. Тренер прийшов до школи і запропонував бажаючим спробувати себе на борцовському килимі. Ось вже 10 років хлопець займається цим видом спорту. Я думаю, що як здоров'я хватить, і будемо дивитися по результатам, але дай Бог, що все вийде. І ті цілі, які я перед собою поставив, що я до них дійду і доб'юсь. Звичайно, що головна мета – потрапити до збірної команди України. Тут спільна праця і спортсмена, і тренера. У нас завжди, як традиція в боротьбі, є покоління в покоління, передаємо свої навики, свою там, техніку. Ну і учимо наших дітей, яких от ви зараз бачите, правильно жити, правильно рости і бути здоровими, ну і захищати нашу родину. Очікуване тренування розпочалось традиційним парадом. На майстер-клас прийшло майже 140 вихованців спортивної школи. Привітали майстра і почали із запитань. Запитували різне – від отримання першого титулу до улюбленого прийому. А далі розпочався майстер-клас. За основу Володимир Шацький взяв традиційне тренування збірників. Після показових виступів миколаївських спортсменів оцінив їхню підготовку і дав завдання. Традиційний біг, прискорення, кілька вправ на розігрівання м'язів. А у спаринги почали з гри «Лисячий хвіст». Малеча із задоволенням пограла. Дорослі ж відпрацьовували складні прийоми. Олена Міщенко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому в нас всі новини. Ми продовжуємо слідкувати за новинами в Миколаєві та Україні. Залишайтесь з нами на телеканалі «Миколаїв». Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі. Бережіть себе та своїх близьких.